Сьогодні маємо таку дуже приємну нагоду відкрити виставку Святослава Владики. Дуже, скажімо, такого молодого, але цікавого, вже всім багатьом відомого художника, автора, іконописця, мозаїциста. Чим ця нагода надзвичайно унікальна? Бо твори Святослава Владики, звичайно, ми можемо побачити в храмах, на стінах церков. І тут ми бачимо художник-монументаліст, який привик працювати велетенськими площинами, вирішив все-таки представити свої твори в надзвичайно камерному, невеликому середовищі, середовищі галереї Ікон Арт. Тим самим показавши, що та думка, яка вміщається також в монументальний простір, може абсолютно також бути представлена і в надзвичайно камерному середовищі. Тобто, коли ви зайдете і подивитесь на кожен з тих творів, пам'ятайте, що кожен з них по-своєму є також зародок якогось наступного великого проєкту. Це перше. І друге, що б хотілося відзначити, це надзвичайно вміле, обережне ставлення Святослава до кольору. Колір в нього не просто якийсь спонтанний, він завжди обдуманий, вишуканий. Тому кольору там є дуже мало. Виставку, в принципі, можна було зробити навіть чорно-білою. Я не знаю, чи Святослав з тим погодився, так. Це би було, звичайно, свій інший ефект, але колір, він є аскетичний, продуманий, дуже вишуканий. Я надзвичайно радий бути нарешті живим також тут. Звичайно, я присутній лише так через комп'ютер та дигітально на всіх відкриттях виставки. Цього разу вдалося бути тут і спілкуватися безпосередньо. Я дуже дякую за цю нагоду. Дякую Святославу за те, що погодився виставитися в нас. Кілька слів про свою виставку, про кілька думок. Основна концепція в даному випадку цього проєкту, то звичайно є Ірмос Святого Козьми, не ридай мене мати, де власне сказано і про благочестиве зачаття, і про воскресіння. Якраз цей триптих він все й об'єднує. Також поєднав я тут систему кольору, де є три основні кольори, це червоний, синій і жовтий, які далі всю парадигму розвивають фарбів. А починається все з білого, як символ чистоти і оновлення, куди ми всі прагнемо. Це щодо такої концепції. На рахунок Настуні, вона сказала вже, що вона хоче бути художником-іконописцем, так як її тато, і сказала, що хоче писати ікони. Ну, я як викладач вже з досвідом до цього прилучився. Настуня сама її написала, правда, під моїм керівництвом. Ну, як на мене, подивимося, як далі буде. Можливо, що буде дівчинка, яка пише ікони. В своєму житті я завжди студентам знаю, так дуже скептично ставився до дівчат, які пишуть ікони. В результаті, напевно, в мене дочка буде писати ікони. І в більшості в нас на кафедру переважно дівчата поступають. Все змінюється, тому можливо, що динаміка розвитку сакрального мистецтва буде розвиватися, я думаю, дівчатами і жінками. А в цілому, звичайно, що це ще один етап мого бачення сучасного, ну, в сакральному. І, як відомо, що я працюю конкретно з церквою, я є невід'ємний від цього процесу, тому в творчості я не тікаю настільки далеко, щоб можна було відірватися від самого поняття літургії. Тому наступний крок, звичайно, буде ще інакше, як вже сказала і пані Соломія. Єдине, що однозначно це все буде підв'язано під нашу літургію, під східний обряд, тому що, ну, я рахую, що художник-іконописець, він повинен бути тільки в контексті сакрального простору. Ну, така, напевно, його доля. Тому наскільки ми можемо зайти далеко, це вже питання дуже, дуже тонкі. Наразі будете бачити ідею, це мінімально я загружаю самий простір ікони, щоб швидше донестися до глядача. Тому що сама склада сентенція візантійської ікони для багатьох є незрозуміла. Тому
цей момент 21 століття, інформаційний час, напевно, мені здається, головний меседж повинен бути діалог з Христом. Конкретно є ти, є Христос. І чим коротше буде бесіда, тим буде ясніша сама ідея. Можливо, цей принцип мінімалізму, ну, такого в лапках сакрального, поки що є домінуючий в моєму баченні, але будемо дивитися, як воно буде розвиватися надалі. Кожну річ, яка тут є, в моєму розумінні, це вже, як казав Маркіян, проекція на монументальну споруду. Ну, так я мислю і в тому ключі завжди рухаюся. То для мене люба невелика річ, це однозначно вже є монументальний сакральний простір.